Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про роботи з ірисами, які відцвіли. Іриси цвітуть з квітня по середину червня. На багатьох із них утворюються насінневі коробочки, в яких достигає насіння. Якщо ви плануєте займатися селекцією ірисів, лишіть такі квітконоси, зберіть насіння і висійте його під зиму у відкритий ґрунт. Якщо ж не плануєте займатися селекцією ірисів, тоді відцвівші квітконоси потрібно видалити для того, щоб зменшити навантаження на рослину. У серпні-вересні іриси будуть закладати квіткові бруньки майбутнього цвітіння. Тому пересадити іриси потрібно до цього моменту. Отже, користуючись гострими ножничками, видаляємо квітконосні пагони, що відцвіли. Видаляти їх можна разом з листочками, що приросли до квітконосів. Можна скористатись гострим ножем або секатором для видалення квітконосних пагонів. Без додаткового догляду кущі ірисів ростуть на одному місці до 4-6 років. Далі їх потрібно викопувати і розділяти. Це ще один спосіб вегетативний розмноження ірисів. Отже, я викопала великий кущ ірисів, звільнила трошки від ґрунту, а далі поділила кореневища на так звані лопатки. Кожна лопатка має одне-два віяла листочків. Від кожного кореневища, бачите, відходять довгі додаткові корінці опушені. У місцях поділу кореневища на лопатки є розрізи, які отримались під час поділу. Тому я обробляю їх деревним попелом. Деревний попіл знезаразить місця розрізів для уникнення можливого гниття кореневища в ґрунті, а також буде слугувати додатковим органічним добривом під час посадки іриса у ґрунт. Після обробки кореневищ обрізаю листя на 1/3 їхньої довжини. Це також робиться для того, щоб зменшити навантаження на рослину. Взагалі, на зиму листя ірисів обрізати не рекомендують, щоб не пошкодити закладені бруньки. Отже, ложимо іриси паралельно віялами до рядка. Для того, чому паралельно? Щоб розросталися в рядку, а не розросталися поза межами рядка хаотично. Розправляємо корінці, присипаємо ґрунтом кореневище не більше як на 1 сантиметр. Іриси не люблять, коли кореневище заглиблене, вони можуть або взагалі не рости, або не цвісти. Після того, як корінці розправили, поливаємо, ущільнюємо ґрунт навколо рослини. І чекаємо майбутнього цвітіння. Цвісти будуть рослини, у яких не менше 4-6 листочків. Якщо 1-2 листочків, рослина зацвіте через 1-3 роки. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.